вас, друзі! Сьогодні буде огляд чергової поробки, нова версія акумулятора для матраса 4-го. Навіщо потрібен цей огляд? Як ви розумієте, є негативний досвід саме підробних батарей до Mavic 3, які не можна прочитати баткілером, неможливо взагалі там щось змінити, модифікувати. Банки не відповідають ємності, контролер, грубо кажучи, підробний, все підробне, тобі ж батарейки, які не живуть, а просто існують і викачують гроші з їх власників. Так от, судячи з такої тенденції, ми сьогодні розглянемо чергову поробку. Перед тим, як перейдемо до огляду, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку, можливо, напишіть якийсь коментар чи запитання. Це допоможе мені розвивати цей контент, доносити його до більшої кількості людей. Ну і само зрозуміло, що взагалі це потрібно для розвитку каналу, тому як доволі багато людей пишуть, читають, дивляться, але не підписуються. Дякую вам, друзі. І поїхали. Ну, давайте почнемо з екстер'єру, тому як, якщо ви будете обирати візуально батарейки, ви повинні якось розуміти, як їх розрізняти. Ну, по суті, я крутив оригінальну батарейку, яку я зараз кручу, і неоригінальну, до якої ми далі дійдемо. Різниці особої в елементах і в всіх сегментах я не знайшов. Єдине, є маленькі нюанси, які відразу кидаються в очі, це, наприклад, нанесення QR-коду. Тут він більш біліший, тут він, по суті, такий самий, як текст. Але, ну, знаєте, неозброєним оком і так от в магазині, це дуже складно відрізнити. Тому всі основні елементи, які є на батареї, вони взагалі не відрізняються. Це не проблема. Я думаю, що ті, хто підробляють ці батареї чи роблять цю ревізію, вони зрозуміли, як правильно все треба робити. Що кидається в очі? По-перше, ось ці пластмаски, вставка, вони не прозорі. Вони, як не дивись, вони матові. Якщо натиснути, вони будуть матово світитись. Батарейка зараз в ремонті, далі поясню там суть цієї проблеми. Тому принцип такий, що якщо дивитись на ці очки, то буде відразу зрозуміло. Тут вони прозорі. Камера цього не передає, але по суті видно там аж світодіоди, аж основу. При натисканні вони дуже-дуже-дуже прозорі. І дуже ярко світяться. Тобі ж не так, як отут матово, лайтово, так красиво. Зараз не можу вам показати робочу батарейку для порівняння. Буду ремонтувати. Це перший дзвіночок, по якому можна це оприділити. Другий дзвіночок. Це вже на власному досвіді, розкривши батарею, я зрозумів, як це можна порівняти. Елементи всередині батареї розполагаються по-різному між цією батареєю. Тобі ж, якщо ви будете тут натискати, ви будете чувствувати ребра банок. І у вас не продавлюється основа. Якщо ви будете натискати на цій батарейці, то ви зможете, по суті, навіть олівця туди вставити, і далі ви зрозумієте, чому. З будь-якої сторони, хоч позаду, хоч попереду, ви можете дуже сильно продавити. Нову батарейку – це без проблем, вона дуже сильно продавлюється. А тут такого фокусу у вас не вийде. І давайте перейдемо, подивимось, чому така ситуація. Якщо зняти кришки з батарей, тут у нас вже відпаяний контролер, тому я його зовсім зніму. Ми бачимо розміщення банок по відношенню до роз'єма, до переду. Тут ми будемо казати, що у нас вертикально, від нас, так? То тут ми бачимо горизонтальне розміщення. Тобі ж тут банки у нас знаходяться ось таким чином. Тут таким чином, а тут ось таким. Тому у нас не вдається продавити тут, тому що ми впираємось в торець банки. А тут банки так, ми можемо прогнути ці банки. І ми бачимо цю відстань, так? Вона, напевне, зроблена не просто так. Я бачу по тим банкам, що вони теж мають менший розмір, але далі ми все це вже побачимо. Буду розбирати, буду витягувати, щоб вам все це показати. Так, попередньо я вже відкрутив роз'єм, відкрутив ці шурупи, саморізи. І пробую за класикою, як це зазвичай робиться, дістати цю всю збірку. Ось таким чином.
Оригінальний акумулятор взагалі дістати так швидко не вдається. Я роблю для цього відео це перший раз, але я підглянув через мікроскоп туди всередину, що тут все дуже просто. Бачите, тут наліпка і по суті воно ніяк не тримається. Що я можу сказати по поводу елементів? Елементи тут візуально, ви бачите, наскільки менше. Наскільки вони менше. Не треба заканчувати Гарвард для того, щоб зрозуміти, чим менше елементи, тим менше в них можна запхнути ампер-годин. Так, це, наприклад, банки з Mavic 3. Так от, що я вам хочу сказати відносно, я вже все поміряв. Якщо пишуть на акумуляторі, що ємність 6741 мАч ось цих банок, на батарейці Mavic 3 пишуть, що тут 5000, так, 5000, і це їх банки. То ми розуміємо, що 6000 у матраса 4, да, можуть бути такі банки. На цьому неоригінальному акумуляторі, на підробному, теж написано, як на основному. Наклейка повністю передрана. А банки, значно менше. Ви просто подивіться, наскільки вони менше. От верх цих банок, і вони доходять до самого кінця. Тобі ж бачите, ось повитор. Тобі ж тут немає заявленої ємності, тут нічого навіть тестувати, якимись приладами пробувати, просаджувати, заряджати, розряджати, тут і так все зрозуміло. Ця батарейка нагадує собою варіацію батарейки Autela 4. Там також була ситуація з двома платами. Нижня плата, по суті, тримає всі контакти, щоб не було здвигу, не було короткого. Чесно кажучи, гарний підхід. Це набагато краще, ніж зроблено ось таким чином. Набагато краще. Для ремонту ось це, так собі. Чесно кажучи, отаке мені більше подобається. Це дуже гарний підхід. І класно, якщо б, по суті, оригінальна батарейка була б так само зроблена. Далі, бачимо, у нас припаються мінусовий контакт під платою, плюсовий контакт на платі. Різниці ніякої немає, можна було, напевно, і тут припаяти, але вони чогось так не зробили. Напевно, паялися окремо. Далі переходимо до термодатчику. Якщо у акумулятора оригінального ми знаємо, що два термодатчика, один йде у глиб всієї банки. Ви бачите 4 проводочка, так? Один термодатчик знаходиться ззовні, а інший термодатчик вниз іде. Таким чином вони міряють відносність, середню точку між температурами, міряють приблизно скільки буде посередині. Це більш точне вимірювання, тому як таке вимірювання одним датчиком, по суті, мало що дає. Просто міряють температуру та і все, та й годі. Звісно, що краще було, ніж стало. І так, ми для себе вже виділяємо два пункти. Перший – зменшення самих елементів. Вони стали трошки плотніші, розміщені по-іншому, легко достаються. У них знизу є ось така подушка, так? Для того, щоб, по суті, підняти їх висотою. Тому як елементи менші не мають заявленої ємності. Тобто збільшення часу польоту ми не очікуємо. І також термодатчик. Бачимо, що один термодатчик і, по суті, він нам не допомагає. Поїхали далі. Так, і за кадром я передивився самі елементи. Коротше, тут стоять елементи, такі, як ставились на підробні акумулятори, якраз з отакою наклейкою. Якщо пам'ятаєте, ось таку наклейку, ставляться ось такі ж самі елементи, тобі ж всередині матрасівської батарейки стоять елементи з звичайного Mavic 3. Тобі ж зменшення ємності наочно, як воно є. Тому таку батарейку я б вже не рекомендував купляти, навіть з розуміння логіки. Так, у нас батарейка меншої ємності. Далі, по поводу всього іншого. Значить, тут, як я казав вже, у нас плюс-мінус, і балансувальний проводок. Так, це спрощує роботу, спрощує ремонт, але я не впевнений, що ця саме плата
дасть нам можливість в майбутньому працювати саме з програмними засобами. Якщо, наприклад, і буде розроблена ось версія, щоб працювати з таким контролером. До речі, я не сказав, на сьогодні вже, я так розумію, існує 4 різновиди. У мене є 3, і 4-й я додам скрін. Мені хлопці вже прислали приписку. Такої батарейки немає. Якщо у вас вона є, то давайте домовимось. Мені треба в колекцію. От. А далі дивимось на плату. По суті, якщо у нас тут по 3 мосфета, по 3 ключа, так, на вход і вихід, то тут у нас всього по 2. Спрощення на око. Тобто ж технарі, які розбираються по суті в електроніці, вони відразу зрозуміють, що різниця очевидна. По елементам вольтметр, тут, виходить, стоїть вольтметр, і взагалі ця плата розрахована лише на 4S. Я прикріплю скрін цього мікроконтролера, він дуже легко читається. І цей мікроконтролер розрахований якраз для таких BMS-плат під 4 банки. Стоїть вольтметр, стоїть у нас процесор, токовимірювальний шунт стоїть, у нас є декілька мосфетів ключів на заряджання і розряджання акумулятора. Ну і все, більше нічого немає. От. Що стосовно цього контролера, по ньому є доволі багато інформації. Тобто ж цей контролер у нас компанії Norton, і зараз я прикріплю, навіть є на нього даташити. Як резюме від себе, я не радив би купляти вас такі батарейки, тому як, по-перше, ви платите за пустоту, ємності тут не буде. Ви розумієте, що у вас банки, такі як у Mavic 3 акумулятора, це до тих, хто хоче змінювати ємність чи час польоту. Друзі, у вас з такою батарейкою це не вийде. В плані зробити її пустишкою, я спробую в наступному відео відпаяти цей контролер і подивитись на його реакцію взагалом на те, що я його відпаяв. Тому, як пам'ятаєте, у батарейки Mavic 3 є з цим проблеми, потрібно її через програматор BatKiller розбуджувати. Тут ще не зрозуміло, яка буде реакція і взагалі, що можна з цим зробити. Якщо пам'ятаєте по цим ревізіям, то здебільшого після відкидання живлення контролер скидається. Так, це не завжди коректно відбувається. Буває, що контролери пам'ятають кількість циклів. Це дуже печально, тому що не зробиш з цим контролером далі нічого. Ні пустишку, ні заміниш банки. Так от, не зрозуміло поки зараз з цим контролером, як він буде себе поводити. Чому? Тому як це нова батарейка, вона по суті не літала. Таку батарейку не раджу купляти. Тому якщо можна з нею щось зробити, це, напевне, пустишку путем заміни банок. Ці відпаяти викинути, нові банки, більш ємнісні якісь поставити, але це вже буде на спину дрона, тому що все одно в цей корпус нічого не влізе. Ну і по контролеру я вже в Reels вам буду давати свої резюме, тому як батарейка цікава, але мені здається, що це лютіша підробка, друзі. Тому запам'ятовуємо ці лайфхаки. Тут банки, бачите, зжимаються, і ви через ці оконця, через ці оконця ви можете, по суті, продавлювати. Натискати на банку, як я показував в початку відео, тим самим можете ідентифікувати. Якщо, наприклад, не побачите по цим суперпрозорим індикаторам. Отака хлопці, оказія з цими батарейками. Тому ставимо вподобайки, підписуємось на канал, пишемо свої коментарі і разом до перемоги.